Про паузу чи замороження війни заговорив Володимир Зеленський під час виступу на саміті в Іспанії. Президент України застеріг політичну спільноту. Якщо зараз заморозити війну, то через 5 років Ерефія знову увірветься в Україну з повномасштабною агресією. Ба більше, зможе атакувати й інші країни. Перші дзвіночки вже пролунали насправді. І оці от непродуктивні чи нерезультативні розгляди питання надання Україні допомоги в наступному році в Конгресі США, вони, в принципі, нам можуть давати перші сигнали, що може скластися така ситуація, що наші партнери не зможуть, чи не захочуть, чи якось тимчасово призупинять нам допомогу як оборонно-безпекову, перш за все фінансово-економічно, бо про це зараз йдеться, але і оборонно-безпекову. І це може бути трактуватися як певне стимулювання України до якогось замирення. Військові аналітики кажуть, Росія шукає варіанти заморозити війну проти України. Мовляв, нині призупинити активні бойові дії вкрай потрібно. Окупанти хочуть перезавантаження, доозброїтися та підготувати живу силу. Так зване гарматне м'ясо. Кремль буде намагатися і просуває цю вже якраз ідею, там замороження, все та інше, для того, щоб з нього піднімали санкції, він отримав гроші, розблокував ті готові гроші, які там були заблоковані через агресію, замовити озброєння готове у Китаю, перетворення мобілізованих у боєздатні підрозділи. Це виключно через брак місць для підготовки. І якраз така будь-яка пауза дозволить їм усе це робити. А ще росіянам вигідний проміжний мир, додають експерти. Нині Кремль очікує результати виборів у країнах Європи і як вони в подальшому позначаться на підтримці України, бо сподівається, що поставки озброєння для ЗСУ зменшаться. Яка їхня позиція? Їхня позиція – воювати заради війни, просто тягнути час і чекати, що Захід втомиться, або на Заході внаслідок виборів США, в інших країнах щось відбудеться. Подивіться інші країни, місцеві вибори зараз в Німеччині. Як починає альтернатива для Німеччини набирати голоси? Це ж теж розрахунок Росії, що буде просхитана ця єдність. І на цьому тлі що може відбутись? На цьому тлі, якщо ще припустити, що в якийсь момент допомога Заходу буде менше, ніж нам потрібно, щоб вести активні наступальні дії, ситуація буде доходити постійно від активної оборони в якусь позиційну, буде обмін ударом, і війна, інтенсивність війни зменшиться. Що Україні зовсім не потрібно. Паузу війні давати не можна, переконані аналітики. Замороження, призупинка, проміжне перемир'я означає фактично можливість для відновлення, переобладнання, переозброєння сторін конфлікту. З одного боку, зрозуміло, що в Росії потрібен перепочинок для зміни стратегії і підготовки до нової атаки з врахуванням вже помилок 2022 року. Російська Федерація, в принципі, насправді вона абсолютно зараз може бути задоволена тим фактом, що вони контролюють територію Луганської, Донецької, півдня Запорізької, півдня Херсонської областей, Автономну Республіку Крим. І це вони можуть своїй покірній біомасі продемонструвати як певний успіх. А ЗСУ зупинятися не мають наміру. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна не піде на замороження війни в жодному разі, адже це призведе до більшої агресії в майбутньому. Якщо в цій агресії проти України буде якась пауза, будь-яке заморожування ситуації, то настане новий критичний момент. 2028 рік. Якщо Росії дати адаптуватися зараз, до 2028 року Кремль знову може відновити розбитий нами військовий потенціал. І в Росії буде достатньо сили напасти на країни, які у фокусі російської експансії. Крім України, це точно країни Балтії, та точно ті країни, на території яких присутні російські контингенти. Зменшити активність наступу може лише обмеження надання оборонної допомоги від західних партнерів, кажуть військові експерти. Тому, окрім фронтової боротьби, Україні потрібно продовжувати боротьбу і на дипломатичному фронті, щоб світ і надалі підтримував нас. Україні проміжне перемир'я викличе серйозну стресову травму, оскільки велика кількість
військовослужбовці ЗСУ полягло в боях. За що? За те, щоб ми знову призупинились і дали можливість Росії відновитися, як це було цього року, коли, скажімо так, очікування контрнаступу дозволило Росії збудувати, в принципі, досить серйозну систему ешелонованої оборони. І це значно уповільнити рух українських збройних сил. Поки Росія мріє про замороження війни, ЗСУ потрохи просувається на фронті і мало не по сантиметру повертають своє. Нереально заморожувати конфлікт зараз, нам це не потрібно. Наступлення продовжується в сторону Токмака, в сторону Азовського побережжя. Ми повинні взяти під контроль сухопутний коридор, ми це будемо робити. Район Роботіна, Новопрокопівки, там йдуть зараз бої, і наші війська продвигаються, виконують цю основну задачу. На неї не буде діяти абсолютно ніяк погода. Для нас это хорошее плечо, малое плечо доставки для продукции. Для россиян очень неудобное, очень далеко, за 500 километров нужно доставлять боеприпасы, потому у нас там есть возможность выполнить задачу перерезания сухопутного коридора, и никто ее бросать не будет, потом замораживаться никто не собирается. Ну а россияне действительно им надо лет 5 для того, чтобы восстановиться до прошлогоднього уровня. Станом на липень Україна повернула собі половину території, захопленої від початку повномасштабного вторгнення. Нині наші військові ліквідували майже 300 тисяч окупантів. Марта Шикула, П'ятий канал. Четверту добу беззупинно тривають запеклі бої за Авдіївку. За ніч росіяни завдали кількох авіаракетних ударів по місту. Про це в етері п'ятого повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Росіяни сотні разів обстрілювали позиції українських захисників. В мережі шириться відео обстрілу фосфорними боєприпасами. Окупанти підвозять техніку та живу силу. ЗСУ тримають позиції, але росіяни гатять не лише по військових, а й по житлових кварталах. Напередодні вночі ствольною артилерією та ракетами поцілили по лікарні. За минулу добу через удари загарбників загинула одна людина, ще четверо поранені. Постраждали і двоє поліцейських, які несуть службу в Авдіївці. Та доба, яка минула, там вже було більше 30 авіаракетних ударів тільки по території громади. Місто, ну, дійсно в вогні, в диму. Ворог не лишає не то, що бажання, а й спроб все-таки місто оточити. Вони штурмують цілодобово і вдень, і вночі. Ті будівлі, які вчора були трошки там пошкоджені, сьогодні вже зруйновані ракетами. Просто, ну, дійсно місто горить. Вранці росіяни завдали удару по Покровську на Донеччині. Через цю атаку щонайменше одна людина загинула та 13 травмовані. За даними очільника обласної військової адміністрації Ігоря Мороза, ворожі снаряди прилетіли у середмістя. Частково зруйновані дві адмінбудівлі. На місті працюють усі експертні служби. За попередньою інформацією від МВС, росіяни атакували місто двома ракетами типу «Іскандер-М». Нині рятувальники розбирають завали та шукають людей. Пораненим надають медичну допомогу. На російській